погані сусіди і взагалі дуже неприємні люди, росіяни. Вони зробили ранок четверга дуже гучним для усіх українців, зокрема і киян. Розпочався він з повітряних тривог по всій нашій державі, і після оголошення сирени почали писати про прильоти у нас на території Київської області. У телеграм-каналах оприлюднили фото і відео зі стовпами диму, що здіймається у небо. Згодом ракетний удар підтвердив голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. І окупанти вгатили по одній з громад Вишгородського району. Обстріляний об'єкт інфраструктури, інформація щодо жертв уточнюється, на місці вже працюють усі екстрені служби.